З 11 травня постановою Кабінету міністрів України дозволена робота ряду закладів, але за умови дотримання протиепідемічних правил. Восточний проєкт дізнався, чи дотримуються ці правила в салонах краси та перукарнях Краматорська. Салон «Лілія» знаходиться в центрі Краматорська. За словами керівника «Лілії» Бантуш, зазвичай записи клієнтів тут були на 2 тижні вперед. Зараз місця на процедури розписані тільки на перший тиждень. Дуже рада тому, що ми наконец-то змогли відкритися, так як в період карантину всі платили комунальні, мастера не мали можливості вийти на роботу, і, звісно ж, ми несли убитки. Тому безумно рады, потому что есть возможность работать. Конечно же, будем заботиться о своих клиентах, соблюдать все меры предосторожности, все карантинные мероприятия, которые требуют. У зв'язку з низкою правил, які тепер повинні дотримуватись в салонах, на місці майстра манікюру також встановлено спеціальний захисний екран. Перед початком робочого дня проводиться температурний скринінг співробітників, показники стану здоров'я записуються в журнал. Пали моються в салоні кожні 2 години з дезінфекцією. І обрабатуються вхідні ручки, після того, як клієнт зайшов. У нас завжди працює помічниця, яка нам допомагає, допомагає в уборці, підтримує нам чистоту в салоні. Вона кожні 2 години протирає пол з дезінфекцією і обрабатує ручки вхідні, коли заходить. Студія ногтєвого сервісу «Шоколад» також завжди була переповнена клієнтами. Роботу тут почали з 12 травня. Площа залу набагато менша, ніж в салоні «Лілія», але, незважаючи на це, керівник студії Світлана змогла переобладнати робочі місця так, щоб убезпечити своїх клієнтів. Ми соблюдаємо дистанцію, розстояння між робочими місцями 2 метри. Получається, у нас робочих було 4 місця, але в зв'язі з епідемічними правилами у нас одне місце пустує, не працює. Коли майстер працює, клієнт чекає на вулиці. Виходить наш клієнт, наступний заходить. Заборона на проведення випускних вечорів та масових заходів також вплине на заробіток салонів краси та перукарень. Якщо раніше записи на макіяж та зачіски починали робити вже в грудні, то зараз ці послуги нікому не потрібні. Ми не працювали практично 2 місяці, і це призвело великі для нас втрати фінансові. Раді, що наші клієнти повертаються, потихоньку починаємо працювати, відновлювати робочий процес. Керівники салонів все ж вірять, що незабаром життя повернеться в звичайний режим і жителі Краматорська в повній мірі будуть користуватись необхідними послугами.